це, що зараз ми робимо, це вже після всіх копачей, після оцих всіх чорних старателів, це у нас вже йде перемивка. Територія родовища складає 98,6 гектара всього. З них зараз під розробку відведено 18 гектарів. Ми їх маємо закінчити наступному році, повністю відпрацювати. Планова потужність кар'єру – тонна 80, тонна з половиною, тонна 300, от так от на рік. А іменно оця ділянка – це вже раніше, важко може, 300 перемити. Пані міністерка, ми, депутати, організувалися, розпомічники розглядали цей виїзд. Кабмін вирішив теж взяти участь, долучитися до розробки законопроєктів певних, внесення своїх коректив, щоб вже законопроєкти були, як то кажуть, стали законами, щоб вони, головне, щоб вони працювали. Не виїхавши на місце, не поспілкувавшися з людьми, ніколи в житті ми не будемо знати, що ж вони хочуть. Не заважає нічого створити робочу групу, де є державна земля, не приватні паї, державна земля. Проїхати, вивести дані паї, розробити на місцевому рівні, на районі патент. Днівний, на тиждень, на місяць. Є у людей ті помпи. Нічого не заважає пронумерувати кожну помпу. Приходить людина з паспортом, говорить, я Іванов, хочу мити. Помповий спосіб є хижацьким, він повинен бути заборонений. Є маса варіантів в асортименті, як місцеві громади можуть брати участь видобувати в видобутку, так, знайти себе в цих ланцюгах, цих процесів. Ви ж розумієте, що… За діючого законодавства. Що, так, навіть без сумніву, навіть діюче законодавство. А незаконний видобуток – це дійсно жахливі пейзажі. Так не може бути. І ми щойно розмовляли з місцевим населенням і пояснювали. Хлопці кажуть, ми хочемо працювати легально. Дайте нам можливість працювати легально. Окей, без питань, можна придумати механізми, як це робити, є ціла купа ідей, але помп не буде. Тут хлопці видобувають, там вода пересихає. Водночас ми бачимо тут, ви були з нами щойно, абсолютно легальне, абсолютно цивілізоване, сучасне видобування кар'єрним відкритим способом. Звичайно, це коштує грошей. Це техніка. Помпа коштує значно дешевше, ніж придбати екскаватори, ніж придбати все це обладнання для миття, організувати людей таким чином, платити податки офіційно, але іншого шляху немає, ми мусимо до цього рухатися.